Добрий день. Знаємо, що програма денна у вас завантажена, тому будемо намагатися так якнайшвидше. Питання у нас готові. Ну, в першу чергу, Демаркович, ми усіх, хто до нас приєднувався в ці дні, запитували, як вони зустріли війну, чи все гаразд із сім'єю, близькими, чи в безпеці. Ну і якось ці дні до нашої зустрічі проходили, що запам'яталося, що вразило. Ви знаєте, вразило взагалі, що у нас коїться в країні, і головне вразило, як наші Збройні Сили захищають нашу батьківщину, як всі люди згуртувалися, як всі боронять на кожному шляху, на кожному майданчику, де можливо стоять і боронять нашу країну. Це мене і мені я. Не дуже це таке, знаєте, гордість за все, що відбувається в наших рядах, що всі згуртувалися і всі стоять поруч один до одного і допомагають один до одного, і багато хто і допомагає і по гуманітарному. Ну, тобто, ви знаєте, це така дуже така мене вразила, що як нація згуртувалась проти російської агресії. Вадим Маркович, от найтака гарячіша тема цих останніх днів, трішки у нас, як завжди, ось ця зрадницька хвиля здіймається про те, чому ми там не вимагаємо всіляких відсторонень російського спорту, хоча він там практично вже зараз відсторонений, практично скрізь. Ви виступали, так розумію, виступали перед Радою Європейського Союзу, так, з питань освіти, молоді, культури і спорту, так. Якщо неправильно поправте. Розкажіть, ваші які були меседжі там, які були їхні відповіді, і що з цього всього буде, що з цього всього вийде? Ви знаєте, я хочу взагалі зазначити, що в такий час розганяти зраду мені взагалі прикро. Мені дуже прикро, і коли я бачу ще наших там спортсменів, там обранців, які розпочинають розганяти, ви знаєте, працюйте. Робити щось корисне для наших спортсменів, для наших батьківщин. Зараз не на часі іскати зраду, тому що, ви знаєте, я, наприклад, працюю тихо і роблю свою справу. Національний олімпійський комітет, разом де керівник наш герой України Сергій Назарович Бубка, працює повністю і віддається на всі 100% для того, щоб підтримати наш спорт, підтримати взагалі всі наші збірні команди. Ми просто це робимо. І я вам хочу зазначити, я це не кричу, і він це не кричить. Але якщо я вам показав, скільки я отримую смс і дзвінків, коли мені люди телефонують чи пишуть і дякують, розумієте, оце основна наша робота. Оце основна наша робота, щоб ми все, що зв'язано зі спортом, ми допомагали і були поруч з нашим українським спортом. Тому не на часі зараз кричати зрада. Давайте виграємо війну, закінчиться війна, а потім вже кожен розкаже, чим він займався. Розумієте? І це буде чесно, і це буде справедливо, як наскільки я це розумію. А те, що я хочу подякувати моєму колегу, міністра спорту Польщі, який відгукнувся. У мене була з ним онлайн співбесіда, ми розмовляли, я йому розказав, що у нас відбувається, як йде війна, що ми робимо для спортсменів, які санкції ми вже зробили. Я подякував весь світ, що всі практично федерації зробили теж, що вони повністю відлучили всі Російську Федерацію та білорусів від прийняття участі в змаганнях, відлучили від змагань, яких взагалі будуть проходити в Російській Федерації. Тому з ним у нас було онлайн спілкування. Потім я виступав перед Радою ЄС, перед міністрами всього Європи, де я теж розказав, що у нас відбувається, що ми робимо для нашого спорту, що ми робимо для нашої молоді. І ті меседжі, які надав міністр Польщі, я ще раз хочу його подякувати, але до цього я відпрацював з ним ці меседжі, і я попросив його теж це висказати. І потім вже, коли я висказувався на Раді ЄС Європи перед своїми колегами, я теж їх попросив, щоб ми разом дали меседжі, і щоб до боку, до ФІФА, УЄФА, щоб повністю були виключені Російська Федерація та
команда Білорусі та федерація, ну, спорт від Білорусі, було повністю, вони були виключені з всіх цих громадських організацій. Тому ми повністю працюємо на всіх фронтах. Я працюю на своєму фронті, Національний олімпійський комітет працює на своєму фронті. Я хочу подякувати Міжнародному олімпійському комітету Томашу Баху, який з першого дня, в перший день, 24-го, вони повністю дали меседж, щоб все те, що відбувається, ця агресія, було відсторонені всі російські та білоруські спортсмени від приймання участі. 28-го в МОКу було проведено із полком, і всі одностайно проголосували за те, щоб це все зробити. Ну, тобто, ви знаєте, і потім був створений фонд, з якого зараз керівником цього фонду підтримки українського спорту працює Сергій Назарович Бубка. І ми повністю дещо фінансуємо міністерство, дещо підключається МОК, в цьому фонді Сергій Назарович працює. І ми всіх спортсменів, всі наші пріоритетні ліди спорту, вони зараз всі знаходяться на тренувальних зборах, приймають участь на змаганнях. Тобто ми все робимо для того, щоб наші спортсмени, наші тренери, щоб вони виїжджали і піднімали наш прапор для того, щоб всі знали, що Україна була, є і буде. Вадим Маркович, ну зараз ще таке питання підіймалось, чи там будемо ми якось пушити, просувати відсторонення росіян Білорусі від Олімпійських ігор 24-го року, але я так розумію, що відсторонені вони зараз безстроково, тому все це і на 24-й рік буде накладатися, і тому зараз, ну, зараз вони відсторонені назавжди, далі будуть прийматися рішення, так? Я повністю праві, що зараз вони відсторонені від всього, а далі вже ми будемо дивитися, як це буде відбуватися, і ми сподіваємось, що в ближайший час вже закінчиться ця війна, у нас наступить мир, і там вже все будемо дивитися, як все буде відбуватися. Такі, не знаю, болючі, не болючі питання, сподіваюся, що зараз ви нам скажете, що все гаразд, але що з інфраструктурою нашою спортивною, до вас стікається інформація, що із тими от об'єктами, які вже встигли побудувати, так, в рамках програми 25 магнітів, чи значні руйнування, чи все ж таки є надія, що все більш-менш? Я хочу зазначити, що взагалі, я вже говорив у своєму інтерв'ю до цього, що такого будівництва і такої розбудови спортивної структури взагалі в незалежної України ще не було. Як останні 2 роки ми будували, ми робили реконструкцію спортивних об'єктів, ми проєктували, знаєте, ну спорт розпочав своє життя. Своє життя, але є пошкодження наше, наприклад, в Маріуполі. Ми в 21-му році здали Олімпійський басейн, Нептун, 50-метровий Олімпійський, і вже в цьому році там вже були плани у нас проводити і чемпіонати України, і всі там міжнародні змагання. На жаль, його розбомбили. Цієї програми. Взагалі багато спортивних об'єктів і в Харкові, і в інших місцях, де є пошкодження. Наприклад, в Харкові був один із найкращих фехтувальних клубів. Він вже не існує, його теж розбомбили. Ну, багато всього ми маємо на сьогоднішній день, але я впевнений, що коли ми переможемо, і я 100%, ви ж бачите, як і президент говорить, як всі, як прем'єр-міністр, що все буде відбудовано. Я впевнений в це, що ми все відбудуємо, але нам зараз потрібно мир, нам потрібно все закінчити, і вже ми розпочнемо все будувати по-новому. Так, найголовніше – людське життя. Сережа, давай свої питання, які, тому що, щоб так оперативно ми. Вадиму Марковичу, зараз, ну, ви якраз сказали, що велика кількість наших спортсменів за кордоном на зборах перебувають. Ось одне із тих питань, яке хвилюють багатьох спортсменів, хвилює там спортивну громадськість. Як отримуються ці дозволи на виїзд за кордон для чоловіків військовозобов'язаних? Яка процедура отримання цих дозволів і наскільки реально їх отримувати там спортсменам? Їх отримують члени збірної команди України, які виїжджають на тренувальні збори, або просто тренувальні збори, або в підготовці до змагань. І ми ж бачимо, як наші вже спортсмени виступають на міжнародних змаганнях. І я хочу подякувати всім спортсменам і тренерам, які зараз перемагають на всіх
на всіх спортивних ланках. Тому ми працюємо з тим, щоб федерація нам надсилають листи, ми міністерство відпрацьовують, потім ми підписуємо наказ, і наші спортсмени виїжджають за наказом, перетинають кордон, і потім вони повертаються зворотньо до країни або продовжують їм там збори. Але всі розуміють, якщо потрібно буде, щоб всі повернулися і боронити нашу країну, то всі, звісно, будуть повертатися і боронити всю країну. Ми розуміємо, що зараз підготовка вона не може нормально проходити, виступи вони не можуть нормально проходити. Чи є якийсь діалог із федераціями міжнародними, що там, де ми маємо виступати на рейтингових турнірах, кваліфікаціях, ці рейтингові турніри, щоб наші рейтинги були якось заморожені, щоб ми не втрачали свої позиції і надалі, щоб ми виступали на своєму рівні, а не на тому, який ми втратили через війну? Ви знаєте, це дуже приємно, коли весь світ згуртувався і разом всі нам допомагають в цих питаннях, і всі практично хочу зазначити, що ми робимо все разом з Національним олімпійським комітетом, ми робимо все, щоб всі наші пріоритетні види спорту, на яких ми розраховуємо на Олімпійських іграх в Парижі, а я впевнений, що ми будемо там приймати участь, і не просто приймати участь, а ми будемо боротися за нагороди. Ми робимо все, щоб все ж таки наші спортсмени приймали там участь, і вони готувалися до цих змагань. Звісно, що не всі, але, на жаль, ви ж розумієте, що спортивний календар, він йде, він не зупиняється, тому якщо десь хтось пропускає, такий час, війна у нас, тому потрібно всім розуміти, що зараз на часі перемога, а вже потім, хто вже не прийняв участь, буде готуватись надалі. З приводу натуралізованих спортсменів останнім часом питання підіймалися. Ті, які виступали раніше, ті, які народилися, чи виступали за команди Росії, Білорусі, прийняли наше громадянство, виступали під нашими прапорами, але не проявили свою позицію належним чином. Чи є якась процедура, чи можливість їх виключення з наших збірних, щоб це все було законно? Ви знаєте, це питання, я читав ці статті стосовно біатлону нашому, де ми надали громадянство, і спортсменки приймали участь у змаганнях і були в збірній команді. Зараз вони поїхали з країни, і я впевнений, що після закінчення війни, я розумію, моє глибоке переконання, що цим спортсменам на місце в збірній команді України. Якщо вони не виказують ніяких своїх громадянських позицій, якщо вони не підтримують Україну, а знаходяться в країні-агресор, тому їм не місце в збірній команді України. І ми після закінчення війни, ми над цим питанням будемо працювати. Хотілося ще запитати, як ми розуміємо, що гроші зараз не головне, але все ж, як фінансування міністерства проводиться, чи достатньо грошей для того, щоб я хочу зазначити, що для нас головне зараз, щоб всі кошти йшли на перемогу. Ми ж це розуміємо. Угу. Звісно, що складно зараз, і ми це всі розуміємо, але є кошти на спортсменів в міністерстві. Невеликі кошти, але вони є. І, по-друге, Олімпійський комітет, цей фонд, який був створений під МОКом, яким керує Сергій Назарович Букві, дуже сильно допомагає і підготовці всіх наших спортсменів в зборах, і в змаганнях, і за кордоном, практично всім федераціям, хто є пріоритетними, і вони готуються за ці кошти. Ну і плюс я хочу подякувати всьому світу, тому що практично в багатьох федераціях, в багатьох країнах нас приймають безкоштовно, нам роблять всі умови для того, щоб ми безкоштовно були там, щоб вони нам надають тренувальні зали, вони нам надають всі умови, харчування, приймання участі у змаганнях, зустрічають, проводять. Ви знаєте, весь світ згуртувався з Україною, з нашими спортсменами, і всі нам допомагають. Вадиме Марковичу, зрозуміло, що ми вдячні зараз міжнародній спільноті, яка активно нас підтримує, але чи є там, можливо, ті федерації, які можна дорікнути через якусь пасивність, через відмовчування, чи є ось ті, хто не я хочу визначити. зазначити, я на початку вже вам сказав, я це адресував тим, хто кричить зрада, знаєте, зараз мені кричати не на часі, зрада чи не зрада. Коли ми закінчимо війну, тоді я вже розумію, хто є хто. Хто як працює, хто працює і робить тихо свою справу, а хто нічого не робить, а тільки кричить.
Тому, знаєте, давайте зараз не шукати зрадників, а давайте зараз всім працювати на перемогу і на підготовку наших спортсменів. Добре, дуже дякую, Саша. Якщо у тебе ще якісь питання. У мене так, ще два питання швидкі. Вадим Маркович, міністр не тільки спорту, а й молоді. Таке важливе питання, хоча у нас якби спортивний канал, але зараз багато молодих людей, юних виїхали, багато переміщень, багато проблем. Це наш фундамент, фундамент держави. Що в цьому плані? От, які плани, програми, як це все ми будемо повертати, налагоджувати? Я звертався вчора, я теж звертався до Ради ЄС, всіх міністрів молоді. Я просив їм допомагати всім нашим, всій нашій молоді, яка виїхала за кордон, щоб вони там відчували себе як вдома. Звісно, що вони не будуть там себе відчувати як вдома, але щоб вони їх підтримували, щоб надавали якісь психологічну допомогу, тому що ми всі розуміємо, в якому стані зараз наша молодь знаходиться, щоб надавали там, щоб створили всі умови для нашої молоді, щоб теж виключили з молодіжних програм країн-агресорів, тобто Росію та Білорусь. Я вчора це зазначив теж на цій зустрічі. А в Україні я хочу подякувати нашій молоді, яка долучилася до допомоги. І багато працює в гуманітарних питаннях, і міністерство дуже в цьому опікується, і наш молодіжний центр зараз працює з гуманітарною допомогою нашим постраждалим після війни, яка зараз відбувалася в Київській області. Ну, тобто, знаєте, багато програм, багато всього. І ми зараз розпочинаємо ще більш допомоги, тому що ми ж розуміємо, що скільки переміщених осіб, скільки у нас за кордоном, тому ми це все робимо. Ну і наостанок, Вадим Маркович, сьогодні так не вітаю нікого, тому що в ці дні ніхто нікого ні з чим не вітає. День спорту, так, міжнародний день миру. Ми завжди підіймали ось цю білу картку. І от ваші, можливо, думки, чи сьогодні варто підіймати, чи чекаємо перемоги, і взагалі роль спорту, як вона допоможе нам перемоги досягти? Знаєте, у мене в Фейсбуці вискочило моє фото рік тому, де я стою з білою карткою. В футболці Токіо 2020 і з білою карткою. Ви знаєте, спорт завжди був посол міру, тому ми сподіваємося на що швидко ще ми вже побачимо і відчуємо в країні наш мир. І спорт завжди був посолом миру, і нам потрібен мир, нам потрібна перемога, потрібно, щоб всі наші поверталися, громадяни. І я впевнений, що все вже швидко це все закінчиться.